А тепер детальніше. MedMap – це інструмент для простого, але водночас ретельного пошуку партнера у сфері реклами. Платформа створена для компаній-рекламодавців, які в пошуку агентств для співпраці. А для самих агентств – це шанс заявити про себе та знайти нових клієнтів. Як працює MedMap? Платформа пропонує до перегляду широку базу рекламних кейсів, реалізованих впродовж останніх 3 років. Агентства завантажують свої роботи, а актуальність та достовірність поданої інформації ретельно перевіряється експертами ВРК. Що далі? Час переглянути роботи. Завдяки гнучкому та зручному фільтру налаштувань ви зможете в один клік відсортувати лише цікаві вам кейси. Знаходьте правильних партнерів завдяки MedMap. А просто зараз ми оголошуємо фрі-трайл на цілих 3 місяці. Скористайтеся суперможливістю та завантажте ваші кейси безкоштовно до 15 березня 2022 року. MedMap – путівник українськими рекламними компаніями.